Доброго дня! Ми дуже раді вас вітати. Що новенького відбулося на автомобільному ринку минулого тижня, ви дізнаєтесь просто зараз. Цього тижня в Києві відбулась п'ята ювілейна міжнародна конференція з розвитку автомобільної індустрії України «Автопром». Її організатори – Асоціація українських виробників автомобілів «Укравтопром» та Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами України – запросили всіх зацікавлених до обговорення нагальних питань, пов'язаних з розвитком автомобільної індустрії України в сучасних умовах. Учасниками конференції стали топ-менеджери провідних вітчизняних автомобільних виробників, урядовці, закордонні інвестори, іноземні дипломати, економічні експерти та представники ЗМІ. Головною темою конференції стали перспективи, небезпеки та виклики, пов'язані з підписанням угоди про асоціацію України з ЄС. Почесний президент корпорації «Укравто» Таріел Васадзе закликав українських урядовців захищати інтереси місцевих виробників автомобілів і опиратись в цій діяльності на досвід Росії та Туреччини. Ці дві країни за останні 10 років завдяки поєднанню тарифного захисту власного ринку та державного стимулювання іноземних інвесторів зуміли увійти до складу лідерів не тільки європейського, але і світового автопрому. Інвестор, тим більше внешній інвестор, він має розуміти, що країна системна і послідовна. Якщо, опять же, обратимося до Росії, то вони постійно, навіть увеличивая і вводя утилізаційний збор, вони об'ясняли інвестору: ви інвестували багато грошей, ми вас хочемо захистити. Пожалуйста, производите, увеличивайте об'єми, вислати доходи, гарантовано будете платити. Під час конференції також йшла мова і про перспективи для України в світлі можливого підписання асоціації з ЄС. Посол Німеччини в Україні Крістоф Вайль, говорячи про можливості, які відкриває для України асоціація з ЄС, сказав, що в перспективі це може дати Україні неабиякі вигоди. І щоб у майбутньому Україна та її промисловість змогли отримати від асоціації хоч якісь вигоди, нашій країні доведеться дуже старанно попрацювати, приваблюючи інвесторів та створюючи сприятливий інвестиційний клімат. Не стоит надеяться, что после подписания соглашения об ассоциации все пойдет просто и гладко. Соглашение нужно будет реализовать. Украине нужно будет внедрить большую часть стандартов ЕЭК ООН. Сотни нормативных документов должны заработать на вашем рынке. Это серьезный вызов. Голова Державного агентства з інвестицій Владислав Каськів наголосив, що серед 10 перших індустріальних кластерів, які агентство планує визначити на початку 2014 року, один обов'язково буде автомобільним. Він також розповів, що зараз велика кількість світових виробників автокомпонентів ведуть переговори про інвестування в Україну. Наша робота, агентство, яке я маю честь очолювати, практичними заходами сприяти тому, щоб у нас розвивалися пріоритетні напрямки, пріоритетні кластери, а автомобілебудування в першу чергу до нього відноситься. Ну і, до речі, варто сказати, що автомобілебудування якраз і були тими секторами економіки, які стали в першу чергу пріоритетними для більшості наших сусідів, країн Центрально-Східної Європи. Перший заступник міністра промислової політики України Микола Євдокименко, який також приймав участь у конференції, розповів про те, що міністерство готує проєкт, який дозволить стимулювати попит на автомобілі вітчизняного виробництва за рахунок коштів, отриманих від утилізації транспортних засобів. По нашим предварительним розрахунком, це дозволить у 2014 році продати около 40 тисяч автомобілів дополнительно тим об'ємом, які планується продажам в существуючих условиях. Президент корпорації «Богдан» Олег Свинарчук розповів учасникам конференції про те, що найближчим часом на потужностях корпорації «Богдан» стартує виробництво двох нових моделей автомобілів. Я хочу, щоб всі присутні тут інвестори теж десь зарядились нашим оптимізмом. Ми все-таки вважаємо, що без автопрому цивілізованої України не буде. Загалом учасники конференції визнали, що асоціація з ЄС принесе Україні користь тільки за умови послідовного відстоювання нашими урядовцями інтересів вітчизняних промисловців, послідовного виконання власних рішень, спрямованих на захист внутрішнього ринку та створення в Україні привабливих умов для інвесторів.